Про головне – події в Харкові та області 17 вересня. Російська авіація вдарила по Харкову та передмістю сьогодні вдень. Прилетіло по Київському району та селу Черкаська-Лозова. У Харкові удар прийшовся по відкритій території, повідомив мер Ігор Терехов. Станом на 17 годину вже було відомо про 6 постраждалих, 4 з них – рятувальники. Вони гасили пожежу в лісосмузі неподалік торгового центру. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синьгубов. Нагадаємо, від учора в Харкові палав сосновий бір у районі Журавлівського гідропарку. Крім рятувальників, на місці постраждали ще двоє цивільних – чоловіки 19 та 25 років. Аномальна кількість пожеж у Харківській області підтверджена статистикою. Начальник ГУ ДСНС у Харківській області Артем Астахов на прес-конференції сьогодні заявив, лише за останній місяць на Харківщині сталося понад 1500 пожеж, а минулого року за все літо їх було втричі менше – 540. Активно палають відкриті території – поля, ліси, луки. Пояснити все ворожими обстрілами не виходить. Через них за рік виникло тільки 8% пожеж. В інших випадках причини різні. Найчастіше свідки говорять, що нічого не бачили. Водночас у соцмережах усе активніше обговорюють, що йдеться про навмисні підпали. Подібну ж думку висловив голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов. Підпали вже починають бути схожими на диверсію, написав він. А харківський бізнесмен і волонтер Юрій Сапронов закликав відловлювати та судити паліїв, адже ті відволікають ДСНС від порятунку людей під час прильотів. Самі рятівники, втім, не схильні списувати все на диверсантів. Начальник ГУ ДСНС відзначив, ситуацію сильно погіршує погода, аномальна спека, відсутність опадів та вітер. За місяць до традиційних дат до початку опалювального сезону в КП «Харківські теплові мережі» почали звітувати про готовність включати тепло. Комунальники заявили, у Салтівському районі готовність уже 99%. Йдеться про стан внутрішньобудинкових систем, завершення ремонтів і випробувань. На Олексіївці готовність оцінили у 90%. Головне завдання зараз – встигнути з блочно-модульними котельнями. Завершують будівництво фундаментів під них. У прес-службі ХТМ відзначили, на питання, чи вдасться вчасно перетворити систему теплопостачання міста на децентралізовану, гнучку і непомітну для ворога, тепловики відповідають – роботи йдуть за графіком. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!